Та нам вдалося потрапити ще в два корпуси. Це є 43-й і 48-й. 48-й – це і пам'ятка національного значення, це є теплий храм. І так само 43-й корпус – це є братські келії. Це є пам'ятка місцевого значення. І на відміну від попередніх корпусів, ці корпуси були в задовільному стані. І тому вони теж прийняті на баланс. Я хотіла нагадати про те, що за результатами попередніх наших попередньої нашої роботи було вже прийнято на баланс національного заповідника Києво-Печерська лавра такі корпуси, як 44-й, 38-й, 37-й А та 112-й. 112-й був в жахливому технічному стані, а інші корпуси, окрім того, що вони були захламлені просто майном, які належали іншим особам, були в задовільному стані. Це те, що я можу коментувати по Києво-Печерській лаврі. Пані Мар'яно, скажіть, будь ласка, от ви називаєте номери корпусів. На жаль, у нас немає демонстраційної картинки, аби ми могли на карті розташування умовно об'єктів на території Києво-Печерської лаври зрозуміти, що це за приміщення. Це там, де, ну поясніть просто, це там, де монахи перебували у ПЦМП, чи це якісь інші приміщення? Що це за приміщення? Ну, дивіться, сьогодні це братські келії, там і перебувають монахи. Це дійсно монахи, вони мають кожну свою окрему кімнату і келії, і вони здійснюють це дійсно чернечий спосіб життя. Тому ми дуже акуратно проводили стан обстеження, щоб ніяк не вплинути на процес їхніх молитов чи інших обрядів. Ми попереджували про те, що ми будемо це робити, і вони на це пішли нам, ну, скажімо, свідомо, відчиняли двері і показували все, що нас цікавило. А попередні корпуси – це вхід до галереї ближніх печер, це є пам'ятка національного значення, і там просто такий тунель-коридор. Знову ж таки, 44-й корпус, який нам вдалося потрапити, це був, він, це є пам'ятка національного значення, але це він використовувався монастирем просто як швейний корпус. Там навіть ми застали спорядження, яке відноситься до шиття. Це якщо так дуже просто. Тому я хотіла би сказати, що комісію запланована перевірка 79 корпусів. На даний момент обстежено тільки 5. Тобто ми рухаємося наскільки ми це можемо, тому що попередні рази у нас були великі труднощі з невстановленими особами, це не була чітка ідентифікація з монастирем, які перешкоджали роботі комісії. Ми і в судовому порядку, і з правоохоронними органами постійно ці питання врегульовуємо, так, щоб це було в правовий, легальний спосіб. На це зустрічається дуже багато часу, тому що фактично наша робота є абсолютно технічною і юридично обґрунтованою. Скажіть, ви сказали, швейний корпус, це що, якийсь бізнес там був відкритий, чи це на потреби от тих монахів? Ну, я не знаю, там були різні ритуальні одіяння, там були досить специфічні манекени, на яких здійснювалися, я так розумію, заміри. Що ви маєте на увазі? Що ви маєте, які специфічні, чим вони специфічні? Ну, наче це образ людського тіла з неймовірно неприроднім животом. От, це, скажімо, такі були елементи. Мені складно сказати, для кого саме цей пошив здійснювався. Тому що, розумієте, там частина була всіх цих машинок, вона вже упакована, далі все стояло в ящиках. Тобто, схоже було на те, що вони просто ще не вивезли рештки того майна, які там в них залишилися. Але ми повідомили про те, що ми опечатуємо приміщення, ставимо під охорону, і вони все-таки підійшли і забрали то майно, яке їм належить. Ми не маємо ніякого відношення до їхнього особистого майна, а завданням нашої комісії є, власне, об'єкти, які належать державному заповіднику Києво-Печерська лавра. Пані Мар'яно, стосовно саме цього майна і цих об'єктів, які мали там залишатися, і майно, яке мало залишатися чи то в церквах і в храмах, в нас є чіткий перелік того, що Україна має зараз, ну, Україна в плані того православна церква України, держава має точно отримати і забрати з цих храмів або ж залишити там. Тобто в нас є чіткий перелік і нічого лишнього, скажімо так, не заберуть з собою ці монахи, вірно?
І про які переліки йде мова? Скільки таких пам'яток, скільки таких об'єктів? 79 об'єктів місцевого та загальнонаціонального значення на території Національного заповідника Києво-Печерська лавра. Тільки до власності держави належать не тільки об'єкти, є ще культурні цінності. Згідно наших внутрішніх наказів і реєстрів, є 829 предметів, які знаходяться на балансі Музейного фонду України. І, власне, в нас працює також паралельна комісія по звірці цих культурних цінностей. На даний момент залишилося ще звірити 119 предметів, які є культурними цінностями. Тобто, не всі, вірніше як, частина тільки ікон є особливо цінними, там, 12 століття, 13-го, іконостаси, ризниці. Тобто, але це є дуже цінні обліковані музейні предмети. Все решта, тобто якісь ікони, які там для ритуальних послуг задіював монастир, вони не є культурними цінностями. Саме от за це йде мова, що обов'язок держави і Міністерства культури та інформаційної політики – це захищати культурні цінності, а також об'єкти, які є пам'ятками національного та місцевого значення. А скільки часу буде тривати ця перевірка? У нас заплановано було 3 місяці роботи комісії. Проте, якщо ми будемо рухатися такими темпами, як ми зараз рухаємося, я думаю, що термін комісії буде подовжений. Я думаю, що це як мінімум на 3-4 місяці. Десь так. Дякуємо вам. З нами на зв'язку була Мар'яна Томен, директорка департаменту культурної спадщини, голова комісії Міністерства культури та інформаційної політики.